Розумним стати це треба дуже багато вчитися, багато чого знати, мову, математику, англійську, я і Україну. Читати треба добре вміти. Треба багато тренуватися, читати, писати, малювати. Якщо хочеш стати художником, то тобі треба малювати. Якщо хочеш стати писарем, багато читати і віршів багато розказувати. Треба багато читати. Якщо тобі щось не виходить, то не треба вже чимось іншим займатися. Треба це просто успокоїтись і ніби пробувати знову і знову, поки не виходить. Розумним потрібно стати не дуже легко, тому що потрібно багато читати, багато писати, багато розказувати, перекладати. Я хочу стати розумною і навчитись переказувати, розказувати вірші дуже виразно і добре. Розумним можна стати, коли ти дізнаєшся чогось нового і прагнеш у навчанні чогось свого. Розумним можна стати, коли слухаєшся поради батьків і вчителів.